програму Prime. Хоча ми працюємо в телемарафоні вже 9-й день, 9-й, 10-й, там, враховуючи від якої позиції рахувати. І марафон має назву Save ATR. Ви щойно чули серцебиття, це серцебиття телеканалу АТР, допоки воно б'ється. Дотоки ми будемо говорити на актуальні теми Криму, не мовчати про Крим, говорити про всі актуальні теми в усіх полях, як тільки можливо. Одразу хочу сказати і нагадати тим, можливо, хто щойно долучився до нашого ефіру, хто взагалі вперше налаштувався зараз на телеканал АТР. Чому за спину ви зараз бачите ось такі от банери? Це хештег SaveATR, збережи АТР. Чому ми його запустили? Тому що наші рахунки нині казначейство заблокувало. У нас від того не можемо отримати ті офіційні державні кошти, саме державну підтримку, завдяки якій телеканал АТР може існувати. Це і оренда приміщення, це і зарплати, це все-все-все. Тобто, самі розумієте, як працює нині медіа, як працює телебачення. І от державна підтримка, за яку проголосували народні депутати України, нині заморожена. До речі, Кабінет міністрів це все погодив. Тобто, з усіх наче все погоджено. Депутати Верховної Ради у нас тут так само були. І вони так само підтримують АТР, кажуть, що це неприпустимо. Утім, казначейство нині заморозило наші рахунки. І нині ми ось так от, в прямому сенсі слова, виживаємо. Зараз на екранах ви бачите Яндекс.Гаманець. Ми саме сьогодні його створили для тих, хто нині в тимчасово окупованому Криму є і хто хоче і має змогу нам допомогти. Допомогти для того, аби ми не мовчали і продовжували говорити на теми Криму. Номер картки Яндекс.Гаманця ви зараз бачите на екранах. Так само я попрошу режисерів показати нам номер Приватбанку картки. Це для тих, хто нині на материковій Україні. Ось, будь ласка, так само ви можете надсилати туди державну підтримку, підтримку будь-яку. До речі, навіть якщо ви відправите 1 гривню, це вже буде для нас показник, що ми працюємо для глядачів і що ми потрібні. До речі, я окремо хочу подякувати вчора нам з материкової України. Кілька тисяч гривень прийшло з міста Харків, з міста Одеса, з міста Київ, Львів, Львівська область, Івано-Франківськ. Я дуже дякую всім і кожному, хто надсилає 2, 3, 10, 50 гривень. Це для нас вже дуже велика підтримка, бодай моральна. А ми будемо віддячувати безпосередньо інформаційно. Ну що ж, друзі, я готовий представити нашого гостя сьогоднішнього дня. Це Іван Леньо, музикант, фронтмен гурту «Козак Сістем». Я вас вітаю. І я вас вітаю. Чому от особисто вас захотілося бачити у нашій студії? Тому що взагалі одразу хочу нашим глядачам розповісти, що зараз піде мова про пам'ятний день Героїв Небесної Сотні. Звісно, ми не можемо мовчати про цю тему. Так само трошечки поговоримо про досягнення, здобутки, зраду, перемогу, програші. Трошки перейдемо до проросійського можливого реваншу, якщо такий існує. І так само перейдемо безпосередньо вже до фінальних тем в інформаційному просторі і так далі. І от саме з вами, пане Іване, я трошки пізніше хотів поговорити про так звану пропаганду. Для мене і для всіх нас пропаганда це більше радше звучить як в негативному контексті, тому що кримські татари, кримці на тимчасово окупованій території зіштовхнулися з проросійською пропагандою. Ви в якомусь плані теж пропагандист, але хороший. Пропагандист хорошої людини, не курця. Знаєте, як такі меми роблять? Завдяки культурі, завдяки співам, завдяки серіалам і так далі. От коротко, розкажіть, будь ласка, чи вважаєте ви просування пісень, серіалів, фільмів з українськими інтересами, українською мовою, чи є це доброю пропагандою і внесення культури в українське суспільство? Безперечно. Чим саме? Почнемо з того, що в Україні живе величезна кількість людей, які сумніваються. Вони сумніваються навіть не стільки в тому, яке в них майбутнє, вони навіть толком не знають, хто вони. І роль більш свідомих людей, а митці, безперечно, відносяться до людей свідомих, якраз заключається в тому, щоб говорити їм, скажімо так, ту правду, яку ми вважаємо за потрібне. Ту, яку ми приймаємо, так? Згадайте перші виступи Океану Ельзи, одного із найпопулярніших гуртів України. На ці концерти збиралися сотні тисяч людей. Стадіон, достатньо було того, що Славко співає українською мовою. На цих концертах не було ніяких гасел, ніхто не викрикував ніякі лозунги, але люди єднались навколо, скажімо так, української пісні, відповідно навколо української ідентичності.
Ми це чудово розуміємо. І як музиканти ми просто робимо ті пісні, які нам виходить робити. І ми дуже радіємо з того, що ті пісні попадають в серця, в голови людей і, відповідно, роблять певні зрушення, да, в свідомості. Якщо це, ви називаєте пропагандою, В хорошому контексті слова. Очевидно, в хорошому контексті, тому що слово дійсно пропаганда, воно має дуже негативний Окрас, так. окрас. Дивіться, далі. Ми ж знаємо, що вже там 6-й рік триває війна. І ми розуміємо, наскільки важливо не впускати в наш український простір не тільки фізично наших ворогів, а і ментально наших ворогів. А вони якраз дуже добре на цьому розбираються, вони дуже розуміють, наскільки важливо саме зайти на територію України через медіапростір. Бо серіали, примітивні серіали, але ті серіали, які вихваляють російську реальність, там, я не знаю, військову їхню реальність, там, або якусь дуже примітивну побутову реальність, як примітивні серіали це роблять, так? Це дуже впливає на свідомість наших, ще раз кажу, неокрепших душ. І ми це дуже добре знаємо. Ми дуже бідкаємося з цього. Ми намагаємось в будь-якому інтерв'ю говорити про це, що українці, розумійте, що у вас має бути чітка броня від всього чужого. Я зараз не маю на увазі тільки агресора, який, в першу чергу має бути контрольований нами. Я маю на увазі, в принципі, чуже. Тому що якщо ти знаєш, хто ти, якщо ти продукуєш своє, то, в принципі, тобі буде байдуже на чуже. Ти будеш на чуже звертати увагу тільки в тому випадку, якщо воно буде дуже якісне. Але з боку агресора до нас прилітає не те, що неякісне, навіть не те, що вторинне, воно просто вкрадене. Це, тобто якісь патенти, які зазвичай агресор і імперія дуже вміло краде, перекручує, оперує, скажімо так, не своїми матеріалами, але дуже, дуже вдало б'є по головах українців, і мене від цього коробить. Я намагаюся зробити все можливе, щоб відкрити людям очі на цю правду. Чому? Дивіться, прочитаю текст одного з треків. «Медуза, медуза, ми друзі. Дивіться, скільки контексту, скільки душі вкладено в ці строки. Розумієте? Я вам можу більше ще начитати таких подібних речей, тому що я, як свідома людина, я цікавлюся, що робиться в стані ворога, для того, щоб мати можливість реагувати контратаками на те, що нам закидають. В якійсь мірі це деградація суспільства. Безперечно. Безперечно. Я вже неодноразово говорив, що виключіть цей телевізор, перестаньте черпати інформацію з неякісних джерел. Навчіться самі здобувати інформацію, а ще краще аналізувати її. Це так просто насправді. Всі ці атавізми Савка, Радянського Союзу, які у нас ще залишилися, пробачте, що в кожному із нас вони ще є, бо ми виростали з вами під час розвинутої стадії Радянського Союзу, і це треба мати невеликі зусилля роботи над собою для того, щоб позбутись цього, навчитись знайти інші джерела, позбутись в принципі дуже багатьох таких речей, які засмічують наш і мозок, і серце, і душу, і організм. Це робота над собою. В першу чергу, це, я вважаю, найголовніше для українців. І зараз маємо телефонний дзвінок з Криму. Доброго дня, точніше вечора. Алло, добрый вечер, салям алейкум. Алейкум салям. Хотели, мы в Крыму поддерживаем АТР, хотим, чтобы он возобновил свое вещание на Крым. И еще такой вопрос, хотели спросить, есть какой-то прогресс тем, что АТР заработает? Есть какие-нибудь новости? Дякую вам за дзвінок. Це радше не до нашого гостя питання, але я прокоментую те, що знаю, що нині, попри все, що зараз відбувається, рахунки нині так само заморожені, наче там щось вирішують, зокрема з вуст і народних депутатів, і громадських активістів висловлювалося те, що будуть говорити, будуть піднімати це питання на найвищому рівні з владою, з прем'єр-міністром, з президентом України. Поки що ми офіційної інформації жодного не маємо. У казначействі сказали, що відзвітують перед громадськістю. Ось так от сказали. А якщо ви маєте питання безпосередньо до пана Івана, будь ласка, можете дзвонити нам на наш Viber. Дзвінки абсолютно безкоштовні, бо через інтернет. +38 073 419 41 58. Телефонуйте, номер телефону зараз бачите. Так само можете скайпувати atr.tv. Отже, пане Іване, це так узагально сказали. Давайте тепер
По порядку. Сьогодні пам'ятний день Героїв Небесної Сотні. Пам'ятний день встановлено указом президента України Петра Порошенка 11 лютого 2015 року з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Цього дня 2014 року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за день було до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею. А о 22:17 Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. І день 20 лютого став переломним у ході подій Революції Гідності. Зараз ми з вами на екранах бачимо якраз і вбитих, і поранених протестувальників Героїв Небесної Сотні. Саме це зараз ви бачите вулицю Грушевського. Ці кадри облетіли весь світ, і ці кадри ми запам'ятаємо, сподіваюся, надовго. Чому я саме сказав «запам'ятаємо надовго»? Бо я одразу хочу перейти до наступної новини. Представники влади часів президентства Віктора Януковича вважають, це новина датована десь 3 дні їй максимум, вважають учасників Революції Гідності, яких ви зараз бачите на екранах, міфологізованими і героїзованими жертвами Майдану. Зокрема, колишня міністерка юстиції, екс-народна депутатка від партії регіонів Олена Лукаш та заступник голови адміністрації президента Януковича Андрій Портнов провели так зване власне розслідування. У ньому соратники Януковича обурюються, що до списків Героїв Небесної Сотні не було внесено жодного співробітника МВС. До речі, от зараз на екранах ви побачите саме цих героїв, співробітників МВС, які з Інститутської, з Жовтневого палацу стріляли по протестувальникам. Ви зараз бачите ці кадри. Отже, також колишні регіонали виокремили зі списку Героїв Небесної Сотні 25 осіб, яких вважають незрозумілими. А перших убитих протестувальників Майдану Сергія Нігояна та Михайла Жизневського назвали загадковими смертями. І це ми маємо на 6-й рік російсько-української війни. І знаєте, неабияке розбурхання у мережі створило ось це так зване розслідування. Чи говорить це про те, що проросійський реванш йде, триває, починається, і українці починають забувати ось ці кадри? Безперечно. Знаєте, навіть те, що ви зараз озвучуєте в ефірі слова цих покидьків, а всіх, хто служив режиму Януковича, всіх вище озвучених персонажів, не буду їх повторяти, вони не гідні того, щоб А ми спеціально їх не показуємо. Ми замість того, аби їх показати, показали оці кадри. Говорить про те, що вони вже починають бути почутими. Я розумію, що ваша професія озвучувати різні точки зору, і для того, щоб мені задати завдання, ви не зможете інакше, як не озвучити. Але скажу вам щиро, що мені дуже огидно чути те, що ці люди взагалі щось думають. Ми, власне, на Майдан виходили для того, щоб вся ця банда взагалі перестала існувати як явище. А натомість ми бачимо, що вони не те, що залишились, вони починають нам розказувати, хто герой, хто не герой. І вчити. Вони починають нам вказувати пальцями і те, що називається робити речі, від яких мене, наприклад, страшно ковбасить, є таке слово. Я з величезною прикрістю спостерігаю те, що відбувається зараз в країні. Я роблю все можливе для того, щоб змінити хід подій. Принаймні, наскільки це можливо мені і хлопцям з козаксистам. Але, зрозумійте, ми музиканти. Наша справа грати, писати пісні, в тих піснях, скажімо так, спростовувати оці штуки, навпаки, робити з тих бідних і нещасних, хто загинув, низький їм уклін і від мене, і від всієї України, робити з них справжніх героїв, тому що вони є справжніми героями. І ніяка, пробачте, Лукаш і інша не буде мені розказувати, хто герой, а хто не герой. Що стосується сьогоднішнього дня, це неймовірно важливий і визначальний день. Кожен українець має задуматись над тим, що були люди, які загинули. Загинули за святу ідею, за гідність, за те, щоб бути в вільній країні, за те, щоб нами не керувала банда покидьків. І цих людей я можу абсолютно щиро прирівняти до святих. І
я дуже сподіваюся, що кожен українець не допустить на своєму рівні ніякого реваншу. Власне, немає ніякої сили, окрім кожного із нас, щоб зупинити цей реванш. Це об'єктивна ситуація. Кожен із нас може повпливати на те, щоб цей реванш не відбувся. Я, власне, тут на АТР знаходжусь, зокрема, через те, що в мене є друзі кримські татари, Айдар Муждабаєв, вам відомий, Таміла Ташева, Ахтем Сайтеблаєв, Ельвіра Саріхаліл. І через них я добре розумію, яка біда спіткала кримських татар в Криму, які величезні проблеми терплять кримські татари не тільки в Криму, а й тут в Україні, тому що як можна закрити єдине правдиве джерело інформації, канал АТР, несанкціоновано просто так. Я, в принципі, розумію, чому це робиться. Я дуже добре розумію, тому що тема Криму дуже болюча. Вона, як болюча? Вона болюча для тих, хто любить Крим, але вона дуже неприємна для влади. Для будь-кого, хто розуміє, яка важка ноша вернути Крим назад в Україну. І над цим потрібно працювати. І над цим потрібно працювати кожному. І я зараз звертаюся до українців, які бачать цей номер допомоги. Відреагуйте, будь ласка. Справа в тому, що ми, українці, з вами, ні в чим не кращій ситуації, ніж кримські татари. Знаєте, якщо я вас попрошу назвати справжні українські телевізійні канали, які мають редакційну політику проукраїнську, я думаю, що ви задумаєтеся. Таких каналів також дуже мало. Одиниці буквально. І повірте, що ми, як українці, знаходимося в не менш, або, не в більш кращій ситуації, ніж кримські татари. Імперія висить над нами. Імперія хоче зробити так, щоб ми були рабами її. І ми, українці, тут на материковій території, і кримські татари. Тільки у кримчан ця ситуація вже наступила. Там немає ніяких свобод, там немає ніякого приватного життя, там немає свободи слова, там немає нічого, за що людина могла би просто так потрапити в тюрму і зникнути взагалі, як це традиційно буває, коли мова заходить за ФСБ Росії і оці каральні органи імперії. Знаєте, я за себе хочу трошки сказати. Ви згадали про українські телеканали. Для мене деякі українські канали українські, тому що вони знаходяться на території України. А щодо редакційної політики, там багато питань. І мені протягом останнього тижня 3 людини, 3 генеральних продюсери інших телеканалів подзвонили. Кажуть: Олег, ми ж там бачимо, у вас АТР вже дупа повна, він закриється, це вже очевидно, давай переходь до нас. А я кажу, з усією повагою до вас як до людей, але з неповагою до вашої редакційної політики, для мене АТР тут трошки інші цінності. І тут саме не те, що інші цінності, тут просто цінності. Бо я знаю деяких людей, які... Ой, як же це сказати правильно, бо я ж на правах журналіста не маю права таке озвучувати в прямому ефірі. Менше з тим, особа одна, яка кричала «Слава Україні!», носила вишиванку, наступного дня виходить на інший телеканал, на інші засоби масової інформації і кричить, що взагалі Росія наш партнер і саме без них ми жити не зможемо. Ось таке переформування нині я спостерігаю, зокрема зі своїх не друзів, а просто колег і знайомих. І тут трошки інші цінності. І знову ж таки, дякую вам за ваші слова на адресу АТР, за підтримку, тому що насправді я так моніторив взагалі редакційну політику інших каналів. Зокрема, Сергій Костинський тут в ефірі був, член Національної ради з питань телебачення. І він каже, що згідно останніх опитувань і моніторингів, здається, листопадом, місяцем ще йде, на тему Донбасу українські телеканали приділяють на тиждень, здається, 8% ефіру, а на тему Криму 0,08% ефіру. А це, аби зрозуміти, це не годинами, це навіть хвилинами. Тобто це здебільшого десь 9 хвилин на тиждень приділяється темі Криму, коли АТР про це говорить голос завжди. І ще одне з вашого дозволу, ви знову ж таки зачепнули, що закриття АТР і там можливе, не дай Боже. А ми тут в редакційних колах, знаєте, так замислюємось. Оці інформаційні вкиди, які ми спостерігали від, зокрема, депутатів монобільшості, від деяких інших народних депутатів щодо продажу води в Крим. Потім інші кажуть, подача води в Крим. А я нагадаю нашим глядачам, що вода в Крим – це єдиний важіль впливу на окупантів.
єдиний. Тобто це єдине, чим ми можемо вимагати повернення Криму і деокупації його. І потім на фоні цього канали мовлення UATV закривають. Ми бачимо кодування українських телеканалів на тимчасово окупованих територіях Криму та Донбасу. Тобто, згідно, це все факти вам даю, не мої суб'єктивні підсумки, а саме факти. Згідно опитування, я його бачив на Детектор Медіа, 70% громадян, глядачів, які на окупованих територіях дивилися українські телеканали, тепер дивляться російські. І лише 30% залишилися дивитися українські канали. Тобто, рахуйте, ми втратили 70% аудиторії. Тиждень, 2-3 місяць ці люди почнуть вірити проросійській пропаганді. І тут закриття АТР. От бачите, і все так в колах 2 місяців. Ось це мене лякає. Ну, очевидно, це і мене лякає. Це не може не лякати будь-яку здорову людину. Ну, все ж дуже просто. Немає озвученої, значить, проблеми, значить, проблеми немає. І АТР залишається там єдиним рупором в Україні, який цю проблему озвучує. Відповідно, йому треба заткнути рота, і все, і проблема зникне. Ну, дивіться, справа в тому, що українці, на жаль, дуже, хай мене Бог простить, невдячний народ. Я відношусь до них же, тому я можу себе критикувати. Знаєте, коли ми дивимося, як зараз не просто кримським татарам, ми чомусь думаємо, що нас це не стосується. Але натомість нас це стосується нічим не менше, тому що імперія має такі амбіції, що вона сьогодні з'їла Кримський півострів, а завтра вона з задоволенням відкусить не тільки Донецьку і Луганську область, а рівно стільки, скільки ми дозволимо. Тобто і всю Україну з великим задоволенням. І зникнуть і ті єдині і українські канали, і зникне українська ідентичність. Все це дуже просто, тому що якщо ви подивитесь історично на діяння імперії, ви побачите, що це її природній рефлекс, і вона з задоволенням це робить. В неї ікла і кров тече. Да? Тому що ж тут незрозумілого? Я дійсно дивуюся, що ми весь час чекаємо, дивлячись, як забирають з сусідньої хати когось в машину вночі, так, і думаємо, що нас це омине. Це традиція НКВД, ця традиція, як ви зараз бачите, вона продовжується і на сьогодні, і зникають люди в Криму, і зникають і в Україні люди. Ще 5 років тому назад зникали активісти Майдану. Сьогодні ці методи змінилися з таких доволі брутальних на такі, скажімо так, завуальовані, але все одно, якщо людині, наприклад, закривають рот, це те саме, що людину вбивають фактично, тому що якщо людина не може говорити, значить вона мертва, вона мертва. І я просто дивуюся, що ми це все терпимо, ми щось там дискутуємо, потім навіть намагаємося зрозуміти, можливо, є якийсь сенс в цих справах. Слухайте, все, що стосується імперії, зрозумійте собі один раз уже і назавжди. Все, що стосується імперії, це все для нас вороже. Все, буквально все. Навіть, можливо, найкращі зразки, бо дуже часто в дискусії закидують, а як з тим артистом, або як там з тим поетом, або з тим письменником російським, вони ж начебто ліберальні, або щось таке. Не існує цього всього. Просто, зрозумійте коли-небудь раз і назавжди. Немає ніяких ліберальних, неліберальних. Вони все одно служать своїй батьківщині. Це їхня батьківщина. І хай вони там роблять все, що хочуть. А в нас є своя батьківщина, оберігайте її. Оберігайте її зі всіх сторін. Фізично, морально, ментально і як завгодно. От знаєте, що мені ще, не те, що неприємно, а трошки дивує, що ми маємо ось таку ситуацію з безпосередньо цим телеканалом АТР, що нині заблоковане фінансування, колектив страждає, телеканал страждає, найголовніше глядачі страждають, у яких телеканал АТР може будь-якої миті вимкнутись. А от депутат Литовського Сейму Лаурінас Касčiūnas, це депутат Литовського Сейму, виступив із заявою на підтримку телеканалу АТР. Якщо маємо змогу, давайте його зараз послухаємо. Я сразу могу сказать, что в начале марта в Европейском парламенте будет тоже мероприятие для Украины. И там лидирующие люди, это наши европарламентарии, Андрюс Кубилюс, я уже с ним тоже говорил, и они тоже будут об этой проблеме говорить, и поднимать этот вопрос. И думаю, что как-нибудь, может, будет реакция из официальных лиц и Украины, и может, Европейская комиссия должна решиться как-то помочь, чтобы канал доработал. Будем действовать, посмотрим. Не все просто, конечно, это решение национальное больше, не международное, но все равно надо действовать.
ось це в ефіру Айдера Муждабаєва прокоментував депутат Литовського Сейму. А тепер у мене питання: а Крим взагалі чий? Литви чи України? Гарне запитання. І чому литовцям тема АТР болючіша, аніж в материковій Україні? Знаєте чому? Тому що Литва, Латвія і Естонія, як і Польща, в свій час відривалися від Радянської імперії. Вони знають ціну свободи. Вони знають, ви знаєте, натерпілися більше навіть, ніж ми. Ми ще ж, в принципі, цю свободу не здобули, а вони і реально здобули, бо вони є членами Євросоюзу. І вони розуміють, наскільки зубата імперія, наскільки вона готова завтра запустити цю всю техніку, яка стріляє на територію навіть вже Євросоюзу, бо вона перевіряє нерви, перевіряє сили, перевіряє, як ви хочете, є таке слово, так його звично застосовують на букву «Я», наскільки є ці «Я» у цих країн. І коли маленькі країни, до речі. Маленькі, очевидно, дуже маленькі. Але з великим в Естонії серцем. 3 мільйони людей живе, там 3,5 мільйони. Але якщо ці люди цінують свою країну і вони знають, що таке оборонятись, ну, то, очевидно, він не полізе, цей ворог. А ми, от як завжди, ми шукаємо якісь виправдовування. Ну, я, очевидно, перебільшую, не ми. Слава Богу, в нас в Україні є достатня кількість адекватних людей, які на передовій зараз стримують цю навалу і в медійному просторі борються. Просто їх дуже мало, і вони не єдині. Плюс те, що зараз робиться, ну, скажімо так, сучасною владою, я взагалі не дуже розумію, що вони хочуть, куди вони хочуть цю країну привести, де межа оцим колабораціоністським рухам, я їх так називаю, бо інакше я їх не бачу. Це якийсь, ну, це якась дитяча віра в доброго сусіда, який тут з одного боку стріляє, а з іншого боку ти з ним сідаєш за стіл перемовин, дивишся йому в очі. Та ти можеш йому дивитися хоч в одне місце. Він тут стріляє, що тобі не ясно. Є така фраза: і по справам ваших вас будуть судити. Те, що ти говориш, не має значення, має значення, що ти робиш. Ми ж бачимо, що ви роблять. Вони вчора з важкої артилерії стріляли по українцям. 1 вбитий, 2 контужені. Навіть якщо б нам повезло і ніхто б не був вбитий і поранений, достатньо, що вони стріляють. Що ж то вам не зрозуміло? Мені все одно, що він тобі говорить за столом перемовин, ти подивись, як він діє. Ось його істинне лице. Так, тут я з вами погоджуюсь. А ще у цьому контексті, знаєте, багато адекватних патріотів, як ви сказали, в Україні, але знаєте, от ту, ну, умовно кажучи, тих людей, які не є патріотами України, які, можливо, в чомусь там різняться думки щодо там, ну, щодо всього, щодо української нації. Тут, чесно кажучи, я людей не звинувачую. Тут я звинувачую владу. Чому? Це не вважає лише цю владу, і попередню, і позапопередню. Це от сьогодні у Фейсбуці щодо цього коронавірусу і людей з Ухані, які завезли на територію санаторію Національної гвардії, відсутня робота з громадянами. Безперечно. Відсутня робота зі ЗМІ. Безперечно. Людина в 21 сторіччі має всі максимальні комунікації: Фейсбук, Ютуб, телебачення, супутник, все, що хочеш. І банально люди не знають, що таке коронавірус, і люди його бояться більше, аніж кір, аніж грип. А, до речі, лише в Києві 15 821 захворівший на грип сьогодні, станом на сьогодні. І це грип, який не менше може вбити, який не менше може дати ускладнення. Небезпечно. Відсутня робота в інформаційному просторі. І так само відсутня робота в інформаційному просторі щодо Криму, щодо Донбасу. Але послухайте, ну, навіть якщо вона відсутня, вона дійсно відсутня. І я, наприклад, особисто також не дуже розбираюся, наскільки небезпечний цей коронавірус і чи взагалі він існує. Але це, що я зараз бачу, мені не вкладається в голові. Ну, уявіть собі, людина поїхала в Китай. Припустимо, це бізнесмен, який, полетівши в Китай, заключив договір, так, з китайською стороною на якусь там дуже величезну, значить, партію якогось там товару, який він продає, і він вже буквально з завтрашнього дня завдяки цій справі принесе в українську казну податків там на якісь там величезні мільйони, наприклад, доларів. Так, він задоволений, він сідає в літак, вертається додому, а його рідна ненька не пускає. Да.
Рідна ненька не пускає, тому що рідна ненька поняття не має, чого вона його не пускає, бо їй сказали, що в Китаї є певний вірус. І уявіть собі, що таке бути патріотом? Ми дивуємося, чому люди не люблять свою країну. Ну як ця людина може поважати свою країну, якщо він тільки що зробив величезну справу, наприклад, в Китаї, для своєї ж країни, і його країна не впускає, через те, що вона навіть не може пояснити, чому вона не впускає. Вона просто боїться якогось вірусу. Ну то слухайте, є якісь цивілізовані методи. Прийміть цей літак в якійсь певній зоні, дайте якийсь карантин там на певну кількість часу. Так, огляньте цих всіх людей. Але коли людина бачить, що його літак кружляє над Україною, тут ті бастують. Слухайте, що в нього всередині, в серці твориться? От як би я реагував на це? Був би я продовжував би бути патріотом своєї країни? Я би продовжував, тому що я філософ. Я би розумів, чому тут така дич. Але я допускаю, що багато людей, навіть як ця жіночка чи дівчинка, яка з собачкою не захотіла летіти. Слухайте, це якесь просто неандертальство якесь, чесно. Ви праві абсолютно. Ви кажете, держава має дбати. Що таке держава? Держава – це і ви, я. І кожна людина на своєму місці. А це, я гадаю, вже йде такі пострадянщина. Тобто радянське виховання, на мою думку, ідіотське. Перепрошую за слово. Але, на жаль, маємо ось зараз якраз такі результати. В результаті наслідки маємо ось такі. І в продовження цієї теми так само робота з громадськістю, як раніше пан Зеленський говорив, що журналістів взагалі не треба, роботи зі ЗМІ відсутня. Я, до речі, так рахував. Перемикав радіостанції, телеканали у самий пік новини про коронавірус, коли тільки з'явилося, коли перші померлі вже з'явилися у Китаї. І зокрема, я нарахував 4 телеканали з усіх, які говорили про коронавірус як вбивчий вірус. Але жодного слова не було про те, що це таке. Знаєте, тобто насправді маємо, я ж як повторюся, раніше казав, що маємо на сьогоднішній день ВІЛ інфікованих безліч. Інформаційна кампанія лише двічі на рік. В день ВІЛ і в день контрацепції. Так само маємо, а хто знає, що таке кір? А хто знає нині статистику кору? А нема цього всього. Я не знаю, кого тут звинувачувати, чесно кажучи. У мене звинувачення як у звичайного громадянина, який не має думати, навіть дбати про те. Влада винувата. Все. Зараз маємо в сухому залишку ось таке. Я ще хотів повернутися до теми безпосередньо сьогоднішнього дня. Це щодо Героїв Небесної Сотні. Зараз хочу, аби наші режисери показали відео, як народний депутат України з фракції «Слуга народу». Це партія монобільшості. Максим Бужанський на засіданні Верховної Ради відмовився вшановувати пам'ять загиблих на Майдані хвилиною мовчання. Ось ми бачимо на кадрах, як він просто ігнорує і єдиний у залі не встає під час вшанування пам'яті. І далі я не буду нічого продовжувати. У мене питання: а кого тут звинувачувати? Чому ось такі люди, які публічно, не соромлячись, зневажають загиблих на Майдані, чому вони так тепло себе почувають? Це вина попередньої влади, нинішньої влади, громадян, інформаційної кампанії. Я тут, чесно кажучи, сам не знаю. Я думаю, що тут всього потрошки. Тут винуваті батьки, які не довиховали людину. Тут винувате оточення, яке не змогло зробити з нього цивілізовану людину. Ви праві, ти можеш не вважати їх героями, але ти не можеш не встати, коли мова йде про загиблих. Це якісь просто базові рефлексії. Я дивуюся, що дійсно такий персонаж має таку нахабність так себе вести. Я скажу, темні часи у нас, темні часи, часи пещерної України, в якій такі люди стають депутатами. Хто ж його вибирав? Слухайте, ми зараз, він так реагує. Я можу запитати прізвища людей, які робили з нього депутата? Вони ж є, ці прізвища. Підніміть анкети, і там написано, я знаю, можливо, він був мажоритарщиком, можливо, він йшов на загал разом з партією. Це не має ніякого значення. Тобто є безпосередньо прізвища людей, які його робили. Так ті, хто його вибирали, чому ви не обурюєтеся? Чому ви, наприклад, не відкликаєте його як депутата? Це ж ваше право сказати, що ми не хочемо, щоб ти був депутатом, тому що ти себе ведеш як покидьок. Не реагують. Такі враження, що ми Оруел якийсь суцільний. Суцільний Оруел. Я вже навіть не можу коментувати. Щиро. Я сюди прийшов з величезної поваги до кримських татар. Я вже казав, що я товаришую з ними. Я хотів запросити всіх кримських татар, які живуть в Україні, на наш
сольний концерт, який відбудеться 29 лютого тут в Києві, в Жовтневому палаці. Ми будемо презентувати новий альбом «Закохані злодії» і будемо співати одну пісню, яку ми присвячуємо боротьбі кримських татар за свою свободу. З нами разом буде співати кримсько-татарська співачка Ельвіра Серіхаліл, яка приїде спеціально на цей концерт. І, повторюю, з 29 лютого ми чекаємо вас. Оце і буде мій і Козак Систем реальний вклад в те, щоб вернути цей Крим в Україну, ну, наш Крим в Україну, і зробити так, щоб кримські татари по-справжньому почували себе як в себе вдома. Ну, не хочуть люди бути під імперським ігом. І я не хочу, і українці не хочуть. Ну, так якщо ми єдині, чого ж ми один одному не допомагаємо? Я не розумію. Тут я з вами повністю погоджуюсь. До речі, от про цю спільну пісню, вона буде десь в онлайн-ресурсах, SoundCloud? Безперечно, весь концерт, взагалі весь концерт буде записаний на відео, знятий звук, і він пізніше буде в Ютубі транслюватись повністю, весь цей концерт буде. Ну і буде онлайн-трансляція, скоріш за все, також буде. Пізніше, ви взагалі заходьте на інтернет-джерела Козак Систем, ми там все дуже ретельно викладаємо, там все ви побачите, почуєте і дізнаєтесь. Ви, як людина з світу музики, світу культури, от прямого такого спілкування живого з людьми, що б ви зараз додали до української, не знаю, державності, до української культури, аби от пропагувати ось таку, нести музику, нести культуру? Можливо, от, якщо б на державному рівні, якщо б мали важелі впливу? Дякую за запитання. Я скоріше скажу не на державному рівні, а я звернусь до колег, музикантів і всіх митців, що ви розумієте, якщо рок-н-рол призваний говорити правду, то на сьогодні рок-н-рол в Україні ледве жевріє. І я би дуже хотів, щоб ми всі не боялись говорити цю правду, не боялись висловлювати свою громадянську позицію, для того, щоб кожен колектив, кожна співачка чи співак мали все-таки в репертуарі пісні на соціальну тематику. Слухайте, нам жити в цій країні, нам вирощувати дітей, ростити, і нам, те, що називається, проводити щасливу або нещасливу старість. І ви розумієте, ви тут замовчали, тут замовчали, тут замовчали. Я розумію всіх. Я розумію, що коли ти говориш правду, ти втрачаєш. Ти втрачаєш дивіденди, ти втрачаєш, можливо, концерти, площадки, гроші, зрештою. Я все це розумію, але слухайте, ну, коли це робить хлопчик чи дівчинка в 17-18 років для того, щоб стати популярною, ну, я її ще можу зрозуміти. Їй просто зразу на старті закриють рот і вона зникне з простору. Але коли мова йде за... У нас в Україні величезна кількість вже знаних музикантів, які мають велику аудиторію. Чому ви всі постійно мовчите? Чому ви ховаєтесь один за одного? Чому ви думаєте, що хтось за вас щось зробить? От, власне, от мій меседж. І у нас є телефонний дзвінок з Криму, наскільки мені повідомляють. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло, це я, так? Це ви, так. Звідки телефонуєте? Я не з Криму, я з Луганщини, місто Старобільськ. Не менш цінуємо. Вітаю вас. Вітаю вас. Ви знаєте, а чого так обурюватись з приводу вчинка Бужанського? Ну він щирий, це правда. Чому так правда не подобається? Ви думаєте, що ті, що встали, там 80% такі ж бужанські, але вони лицеміри. Вони надівають вишиванки. Тому я вважаю, ну це ми бачимо, хто є хто, і це нормально. Якщо людина так себе веде, ну це вони показують, що ніякої перемоги Майдану не було і неможливо в таких умовах. Він не боїться, бо йому нічого не загрожує. Дякую. Це щиро, що відбувається в країні. Я не розумію, чого ці встали, бо вони не кращі. Коли кажуть, що у нас там виберуть на окупованій території, значить, негідників, які будуть у Верховній Раді, так у нас зараз не краще. І не тільки зараз, а взагалі усі роки, 25-28 років, у нас сидять ще гірші, які мімікрують, які надівають, я ж кажу, вишиванки, там очі закатують, там руки кладуть на серце. Тоді Януковичам дарують Межигір'я, Росеконерго ці всі крутять. Розумієте? Тому, чувак молодець, ми знаємо за то, чим він дише. Дякую вам за дзвінок, дякую. Мене чути, так, зараз? Звісно, так. Логіка ваших думок, очевидно, має право на існування. Ви в багатьох речах праві, але мова йде про те, що з трибуни була озвучена чітка фраза. Давайте ми зараз встанемо і хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих на Майдані.
Не більше і не менше. Тобто тут не потрібно приплітати те все, про що ви говорите. Бо те, про що ви говорите, має право, ще раз кажу, на існування. Дійсно, покидьків вистачає. Але мова йшлася конкретно про акт вставання на вшанування пам'яті. Це те саме, якщо б ви прийшли, пробачте, в будинок, де хтось помер, вас запросили на похорон. І традиційно, коли ти заходиш в хату, ти знімаєш головний убор. Якщо ти його не знімаєш, що це за жест? Це просто неповага до того, хто помер. Не більше і не менше. Це просто елементарний ритуал. Ти встань, ти можеш не поважати тих, хто поруч з тобою стоїть. І можеш не поважати взагалі там половину Верховної Ради. Але ти просто встань, вшануй і сядь. Тому що це є ті віковічні традиції, які не можна порушувати. Інакше наша країна взагалі просто злетить з катушок, і ми всі перетворимося в космічне сміття. А зараз маємо дзвінок з Івано-Франківська. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання, представтеся. Мене звати Василь, я хочу до пана Івана таке запитання і пропозицію також додати. Я от дивився білоруський телеканал, такий є Белосат. Він не опозиційний, там схожий. Де там постійно кожної неділі йде таке мультсеріал. Там не про Лукашенка. У нас такий самий раніше був серіал, пам'ятаєте, Зеленський вів «Сказочна Русь». От я вам що хочу сказати, що ці серіали, вони теж багато що дають. Наприклад, зараз про Зеленського, що не говорив, все одно всі кажуть, пан хороший парень, щоб не показує. А от такі серіали протирічні. Чомусь у нас, наприклад, про Зеленського треба, щоб ви, наприклад, багато спілкуєтеся з творчими людьми, щоб з кимось таке обговорити, щоб на нашому якимось, ясно, що не на 1+1, щоб був серіал, наприклад, можна навіть, наприклад, його назвати, «Паяк Вовочка» і його, як то кажуть, чи піто або щось таке, щоб люди, як то кажуть, через сатири зрозуміли, що це представляє цей Зеленський. Тому що це не тільки, як то кажуть, Голобородько. Цей серіал теж, наприклад, «Сказочна Русь», вони постійно обсміяли Україну, всіх українських політиків, і це теж, як то кажуть, на мозги людям капало. От такий серіал треба створити проти Зеленського і його команди. Ви маєте рацію, що у нас доволі однобоке телебачення і потрібна противага. Я вам скажу наступне, що, по-перше, є достатня кількість людей, які намагаються це зробити, просто це дуже важко реалізувати, тому що кожен канал має власника, і кожен канал має те, що називається вектор своїх трансляцій і психології поведінки, і, якщо хочете, навіть пропаганди. Дивіться, не так давно вийшов на 5-му каналі такі невеличкі моновлоги, такі мікрофільми, які створює мій друг Роман Давидов. От подивіться ці, скажімо так, сатиричні кусочки. Я знаю, що ще у Львові, я не знаю, як вони називаються, але вони роблять дуже якісні речі, про які ви говорите, на противагу тим роликам іншим. Єдине, що це в Ютубі. Розумієте? Ясно, що телебачення має бути виважене, має бути позиція лівих, має бути позиція правих, центральних і інших. Але ж, повторюю, кожен канал має власника, і власник, що хоче, то і робить. Тому закликаю ще раз перестати дивитися канали будь-які, а заходити в інтернет-джерела, тому що, слава Богу, інтернет – це ще вільний простір, який ще поки що, слава Богу, ніким не контролюється. А там ви побачите набагато більше, ніж собі уявляєте. Знову ж таки, повертаючись до теми, у нас лишається ще кілька хвилин до завершення ефіру. Телефонуйте нам на студійний телефон, на Viber, +38 073 419 41 58. Ставте питання, будь ласка. І останнє питання, яке планував з вами підняти, якраз ви у цьому копирсаєтесь не менше, аніж інші. Квотування. Сергій Костинський днями публікував, так само член Нацради з питань телебачення, чому я його цитую, бо він нещодавно був в ефірі, все це нам дуже ретельно і докладно виклав. Сказав, що попри те, що коли впровадили це квотування українською мовою, створення україномовних пісень, всі бідкалися, боялися, зокрема там деякі українські спіняри, які поїхали і нині гастролюють в країні-агресорі, вони стверджували, що це вб'є взагалі українську російськомовну музику. Але ні, маємо зараз збільшення україномовних пісень. Маємо нині в чартах топ-пісні українською мовою. Тобто, по суті, все, що 5 років тому заклалося, все нині і реалізовується. Так. Чи продовжували б ви це квотування? Бо нині знову ж таки від так званих українських російськомовних співаків піднімається гвалт навколо того, що
верните русскоязычные песни, нам не хватает, зритель не слушает. Зокрема, нещодавно продюсерка телеканалу 1+1 заявила взагалі, що драми не сприймаються українською мовою і треба знімати їх російською. Я чув цю заяву, дикунську, на мій погляд. Ну, дивіться, безперечно, квотування має продовжуватись, і відсоток має збільшуватись. Не тому, що ми хочемо насильно нав'язати українську музику, а тому, що українська музика якісна, її достатньо, щоб заповнити цей ефір, але, на жаль, вона туди не поміщається. І за 5 буквально років ми бачимо просто колосальні здобутки, коли мова йде про те, що вже на сьогодні, окрім «Океану Ельзи», який перший в Україні зібрав стадіон, ми вже бачимо як мінімум 6 чи 7 гуртів, які збирають повні палаци спорту і зазіхають на стадіон. Тобто, що ще можна додати? От це чітка інформація. Раз. Друге, треба розуміти, що будь-яка цивілізована країна оберігає свій інформаційний простір. Це також є одним із засадничими речами існування будь-якої держави – оберігання свого інформаційного простору. І якщо, наприклад, сусідня Польща має 99% польського і 1% чужого, то у нас в Україні рівно до навпаки. Тому дискусія, я вважаю, цинічною, абсолютно цинічною. Я не хотів би, щоб власники медіа втрачали гроші на тимчасовому перелаштуванні на український контент і, відповідно, українського слухача. Але ви маєте розуміти, що я також дуже незадоволений з того, що агресор нападає на Україну, вбиває наших людей, і ми змушені оборонятися. Війна – це дуже неприємна річ, з якою ми маємо рахуватись і маємо впустити її, на жаль, в наше життя і жити разом з нею до тих пір, поки її не виграємо. І виграти ми її можемо безлічу методами, але один із них – це зробити український простір українським. Я нагадаю, 4 хвилини до завершення ефіру у нас лишається. Ви маєте змогу подзвонити у прямий ефір, набравши номер +38 073 419 41 58. Дзвоніть, телефонуйте і ставте свої питання. І останнє питання щодо, знову ж таки, квотування україномовних пісень. Взагалі, маємо нині ситуацію, знову ж таки, як раніше казав, що йде в топ-чарти і так далі. Як в даному випадку можна пропагувати українську музику? Тому що, знову ж таки, я згадую 5 років тому, коли квотування це тільки впроваджувалося, що українська музика, вона неякісна. Тоді, пам'ятаєте, казка, вона просто вибухнула. Її слухали і в Російській Федерації навіть, і в Америці, і всю Європу вона охопила. Онука, вона зараз рве всі чарти. Як пропагувати надалі україномовну музику? І як, можливо, це якась державна підтримка? Можливо, це якесь... Ні, трошечки інше. Поясніть. Я вас розумію. Справа в тому, що рвуть чарти дуже багато хто. Я можу зараз, я не знаю, не вистачить часу. Це для прикладу, знову ж таки. Питання в чому? Що коли хтось каже, що українська музика не якісна, то мені хочеться запитати його, а яка якісна? Російська якісна? Тобто це питання дискусії, це раз. По-друге, ти хто? Великий експерт. Мова йде про що? Подобається? Не подобається. Так? Як звичайний пересічний українець реагує на музику? Якщо в нього в плейлисті є українське, значить йому подобається. Так? Якщо в нього 5 років тому назад там в цьому плейлисті українського було менше, а на сьогодні там більше, що це говорить? Це говорить, що українська музика якісна, душевна, і та, яка здатна впливати на емоцію людини. Правильно? Тому держава, в принципі, має просто не допускати чуже. А ми вже своє заповнимо, можете в цьому не сумніватися. Дякую вам дуже. До речі, і вже останнє точно питання. Прем'єра чи у вас якась планується? Чи от саме ви нині готуєтесь над спільною піснею з... Ні, дивіться, в нас якраз прем'єра випуску альбому. Це ціла подія, тому що ми готували його 2 роки. Альбом називається «Закохані злодії». Ми будемо презентувати його, я ще раз повторю, 29 лютого. Ми дуже хочемо, щоб прийшло як немога більше людей, тому що це дуже цікавий альбом. У нас там і гості будуть цікаві, зокрема, Ельвіра Серіхалів, вже говорив, кримськотатарська співачка. І взагалі це дійство для нас особливе, тому що не кожен рік навіть ми виступаємо в Києві, ми часто їздимо Україною, світом, а це такий, знаєте, по-своєму такий пафосний, хороший концерт. Я всіх запрошую на цей концерт. Дякую вам дуже. Зокрема, будемо стежити у соціальних мережах. Іван Линьо, музикант, фронтмен гурту Козак Сістем, був гостем цієї години на нашій студії. Я нагадаю, що телеканал АТR продовжує телемарафон. Ви можете нас підтримати, реквізити бачите зараз на своїх екранах. Підтримуйте АТR для того, аби ми всі мали змогу говорити на теми Криму і не мовчати, і, зокрема, пропагувати українську музику, як це робимо
поговоримо з паном Іваном. Саме так. Дякую дуже. Мене звати Олег Борисов. Побачимось, почуємось завтра. Телеканал ОТР продовжує свій телемарафон з 14:00. Дякую всім, пока.